Збудували і здали в експлуатацію приймальне відділення по програмі президента в нашій обласній лікарні Склифосовського. На сьогодні у нас йдуть вже завершені роботи в місті Галічі приймальне відділення. Був в п'ятницю встановлено комп'ютерний томограф, який вже працює. Ця лікарня зараз отримала вже інсультний пакет від НЦЗУ, вже розпочинена робота приймальне відділення. В Галічних Плавнях, в Лубнах, в Хоролі закінчується вже робота, йде встановлення обладнання. В Кременчуку, Миргороді і в Полтавській міській лікарні номер 1 йдуть ремонтні роботи.